У будинку профспілок гомін. Шахтарі у парадних мундирах чекають на зустріч із президентом. Вони налякані закриттям неприбуткових шахт і хочуть отримати свою зарплатню. Борги на держпідприємствах більше мільярда гривень. Через тиждень заборгованість зросте ще на 500 мільйонів з нарахуванням зарплати за лютий місяць. І в сумі складе 1 мільярд 600 мільйонів. Профспілки вимагають пояснень від урядовців, що то за реформи галузі будуть. Залишиться від 4 до 7 шахт. І від прем'єра я чув в вересні, які шахти ми повинні знати, де будуть задіяні шахтарі, як будуть функціонувати шахтарські міста, як ми можемо що сказати конкретному робітнику. А це 55 шахтарських міст. Міністр енергетики Олексій Оржель каже, у шахтарському питанні поспішних рішень не буде, але більшість державних копалень доведеться закрити. Ми не говоримо про те, що ми робимо шокову терапію. По кожному шахтоуправлінню ми переорієнтовуємо шахтарів, які є неперспективними, там, де шахти є на перспективні шахти, для того, щоб забезпечити шахтарям робочі місця і гідну заробітну плату. Але не можна не говорити правду. Є дійсно ті шахти, які не будуть рентабельними. На цю розмову чекали десятки тисяч людей. Ті, хто живе у шахтарських містечках, воліють не лише обіцянок, а чіткого плану дій урядовців. Щоб припинити роботу шахт, то ми ж розуміємо, то будуть просто міста-привіди. Для того, щоб кожен шахтар він отримав роботу. Щоб не було так, спочатку його скоротили, а потім він отримав роботу. Щоб шахтарі вони розуміли, яке в них є майбутнє. Запасів чорного золота в Україні з надлишком. І відмовитись від нього найближчим часом енергетикам навряд чи вийде. Допомогти вирішити проблеми українських шахтарів можуть інвестори, певні в компанії ДТЕК. Ми не можемо стояти в стороні тих трендів, які сьогодні відбуваються в Європейському Союзі, в стран наших сусідів. Ми не можемо забувати о бурном развитии зеленой генерации, но при этом мы должны помнить об энергобезопасности, помнить о объеме запасов угля, который в стране на столетие достаточно. Поки вітчизняне вугілля лежить мертвим вантажем на складах. Його могли б купувати українські станції замість імпортного. А ще Україна має припинити закупи електроенергії з-за кордону, каже президент. Про який імпорт може бути в цілому мова, якщо країни, з яких ми імпортуємо, не пускають нас на свої ринки. Тому спочатку наше вугілля, наші шахтарі, наша електроенергія. Уряд має створити координаційний центр з трансформації вугільної галузі. Задача профільного міністерства – визначитись, яким має бути енергобаланс країни. І яка в ньому частка теплової генерації. Вугільна галузь іде на переоблік, доручення від Володимира Зеленського уряду. І шахтарі отримують свою зарплату не пізніше квітня. Інакше міністри самі сидітимуть без грошей, пригрозив президент.